36,5 у вас температура, все нормально. Так, давайте сумочки здаємо. У харківських колоніях посилили профілактичні заходи у зв'язку із карантином. Серед них – Хролівський виправний центр. Тут заборонили побачення, а зустріч ув'язнених із адвокатами дозволяється тільки через скло. На вході в учреждення везде стоять дисбар'єри, в містах масового скоплення людей. Это в дежурной части и в помещении, где проводятся разводы, проводятся кварцевания, висят лампы кварцевые. Засуджені можуть виходити лише до магазину, який знаходиться на території колонії, та за потреби медичної допомоги. Залишати кімнати вони мають тільки у масках. Коли ж повертаються, обов'язково повинні пройти температурний скринінг. Саме такий зробили й нашій знімальній групі на вході до установи. Олександр Іванченко звільняється з виправного центру. Сидів чоловік за ухилення від виправних робіт. Підтримують, звісно, тому що в відділеннях ручки там протирають різні там умивальники, чаще, звісно, все обробляється. Вітає постійно запах хлорки. Аби запобігти скупченню людей, ув'язнені їдять та працюють групами по черзі. Створена група дезінфекторів із числа осуджених, проведено з ними заняття, інструктажі. Тобто раз в 3 години проводиться дезінфекція столової, дежурної частини, прохідної. До виправних установ північно-східного управління передали 5 000 масок та 1000 респіраторів. Витратили на це 80 000 гривень. Також придбали дезінфектори для рук та поверхонь більше, ніж на 100 000. Вони дуже необхідні сьогодні для наших сержантів, прапорщиків, офіцерів, вольнонайомних працівників, які кожен день несуть тут нелегку службу. У Качанівській колонії також розповіли, як дотримуються правил карантину. Установа забезпечена засобами дезінфекції та захисними пов'язками, які видані як засудженим, так і співробітникам установи. Інструкції Міністерства юстиції та МОЗ виконуються в повному обсязі. Постійно проводиться заход дезінфекції приміщень установи та особистої гігієни засуджених та співробітників. На усі протиепідемічні заходи в установах виконання покарань України уряд виділив понад 3,5 мільйони гривень. Анна Шевченко, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».